Демонтаж незаконно встановлених замків для паркування. Цього разу у Дніпрі на проспекті Героїв позбулися трьох таких. Там їх обладнали без дозволу і фактично привласнили собі міську територію. Наразі відомо про 9 адрес, за яких працівники КП «Транспортна інфраструктура» збираються демонтувати такі замки та нелегально встановлені шлагбауми. На даний момент були встановлені автомобілістами во дворі самостоятельно. Для того, щоб їх узаконити, необхідно звернутися в комунальне підприємство і оформити парковку з опорними устройствами. 11-й канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.